друзі, починаємо. Уявіть собі, третя ночі, дівчина прийшла додому під шафе, її чекає хлопець вдома. Ваші обласки, друзі! Лена! Лена, де ти була? Ромчик, а що ти робиш в мене в квартирі? Ми тут 2 роки живемо! Боже, 2 роки разом живемо, ще досі не женаті. Ром, це не серйозно. А ти 3 рази робив пропозицію. Я була не готова. А сьогодні ти готова. Да. Лена, де ти була? На мальчишнику. Може, на дівічнику? Ні, я у хлопців в сауні перепиталася, вони казали, що в них мальчишник. Лена, з ким ти бухала? Чесно? Чесно! Зіркою. Що сталося? Її кинув пацан. І що? Він виставляв. Лена, тобі не можна бухати, тобі ще рожать! А що в хаті срач? Лена, в хаті срач, бо тебе тут ніколи нема, розумієш? От є і до срач. Я тебе дочекався сказати, що я тебе кидаю. Підеш до своєї святки кривозубої. Піду, вона гарно готує, файна в ліжку, любить мене. Якби мені було 47, я б теж така була. Лена, я йду від тебе. Точно? Точно! Це твоє остаточне рішення! Це моє остаточне рішення! Це точне! Пацани, заходимо, автопатів!